читали разом із сучасними словацькими письменниками в Ужгородському національному університеті. На літературний захід запросили не тільки студентів, а й ліцеїстів з різних куточків Закарпаття, де вивчають словацьку мову. Мені дуже подобається вивчати словацьку мову. Я б хотіла якусь книжку прочитати. Хочу вчити. Словацьку я знаю трошки, вивчаю. Подальшому я хочу поступати, хочу поїхати навчатися до Словаччини. Тому знання мови мені вкрай необхідно. Акцію для молоді організували на кафедрі словацької філології у ЖНУ. І це не перший і не останній подібний захід цього навчального року. Відкритих лекцій, гостьових лекцій, де беруть участь багато викладачів, перекладачів, які діляться своїм досвідом з нашими студентами. І я дуже тішуся з того, що саме філологічний факультет є таким майданчиком, де зустрічаються мови, це є перетин культур, це є перетин літератур. До реалізації ідеї проведення таких літературних акцій долучився також Департамент стратегічних комунікацій, національностей та релігій Закарпатської УВА та представники громадських організацій, що підтримують словацьку спільноту Україні, а також Генеральне консульство Словаччини в місті Ужгород. Місією нас, як голів товариств, які підтримують етнічних словаків, є також і популяризація не лише словацької мови і літератури, але підтримка молодого покоління, яке підростає і яке потребує більшої уваги і більшого зосередження на словацькій мові і словацькій літературі. Генеральне консульство під проводом консула пана Паніса із задоволенням підтримує кожну активність, зокрема завдячуючи пані Янці, котра має за мету підтримати збереження і розвиток словацької мови в Західній Україні, так і взагалі в цілій країні. Ідею у такий спосіб популяризувати словацьку мову підтримала дитяча письменниця Яна Шілерова. Написала книгу для дітей, котра є головним чином корисною для вивчення словацької мови. Це казка, і взагалі це перша книга в цілій Словаччині, яка також є і підручником, оскільки має міністерські рекомендації. Це означає, що її можуть замовляти як звичайні школи, так і водночас ця книга підійде батькам для практикування розмовної мови через казку. Дякую гарно за запрошення в Україні. Я вперше. Дуже тішуся цьому і тому дуже це ціную. Пані Яна, користуючись нагодою, привітала всіх словаків, які живуть в Україні, та й всіх українців. Письменниця переказала найкращі побажання з міста Нітри, з якого приїхала. Каже, має місію тлумачити про дружбу не тільки міста Нітри, а й всіх словаків.